Магія почалась. А почалась вона кілька місяців тому, як і годиться, з народження ідеї. Несколько раз кардинально менялся сценарий, в итоге остановились на формате рассказа от первого лица. А вот круг первых лиц было определить очень нелегко, потому что бывших успешных работников телеканала очень много. Кстати, многое осталось за кадром, хронометраж – штука беспощадная. Вообще эти истории, они очень вдохновляют и очень мотивируют. Рудана мама – це 10 різних історій успіху. Всі з однаковим стартом, який відбувся на найдорослішому телеканалі міста. Что-то самостоятельное – это Рудана. Что-то своє – це Рудана, це «Веселое утро» з братьями Гагаринами. Деякі з героїв фільму продовжили свій шлях на телебаченні. З Кривого Рога переїхав уже в Київ. Зараз тут живу і працюю на каналі 1+1. А деякі проявились в інших сферах. Зараз я працюю руководителем піар-відділу в благотворительній організації. Вже незабаром в ефірі Рудани колишні та нинішні телевізійники будуть вкрай відвертими. Розкажуть про свої перші проби. На телебачення я потрапив, що називається, по класиці жанру, тобто по знайомству, ну, хоча б не через ліжко. Особливості роботи на телебаченні. Ситуації різні. Приїхати туди, де подія не відбувається, або подію перенесли, а журналістам забули про це сказати. Професійні курйози. Саме казусне – це коли звукорежисер вовремя не виключає мікрофон. Бувало всяке. А ще поділяться сокровенним. Рудана дала мені найважливіших людей в моєму житті. Вони виросли з вами. Рудана – мама. Дивіться 10 березня о 20:30. Олег Хендриксон, Володимир Нестор. Цей день.